Добрий вечір. Час новин на Інтері. Говоримо про все важливе, що сталося в Україні та світі. Я Ганна Гомонай. Українська армія сьогодні розпочинає черговий етап відведення артилерійських систем від лінії зіткнення. Вже відводять гради, на черзі урагани, кажуть в РНБО. Водночас обстріли українських позицій тривають. За минулу добу загинув один український військовослужбовець. В Авдіївці загинула жінка, працівник рятувальної служби. Бойовики свою техніку не відводять, а переважно надійно ховають. Відвід цієї важкої артилерійської техніки відбувався під контролем представників ОБСЄ. Сьогодні буде завершений відвід 2С3. Складений план відводу іншої важкої артилерійської техніки, в тому числі систем залпового вогню, до яких відносяться град, смерч, ураган. Водночас противник проводить активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагається приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах. Угрупування бойовиків нарощується на всіх основних напрямках протистояння. Отже, українські війська продовжують відвід важкої артилерії від лінії зіткнення, як це передбачено мінськими домовленостями. Проте на передовій говорити про тишу зарано. Матеріал Ірини Баглай. Это доказательство того, что наши подразделения выводят в безопасную зону согласно Минским договоренностям. Їхня кінцева точка зупинки за 35 км от линии зіткнення. Ця батарея 10 установок залпового вогню прикривала бійців у Дебальцевому, коли бойовики намагались зімкнути кільце. Вийшли всі цілими. Відтягнення техніки відступом не вважають. Там на крайній лінії залишилася українська піхота. Ми в біді не бросимо, тому що время нашего, скажем так, подскока будет в течение часа. А це вже та сама піхота. Бійці 30-ї механізованої бригади тримають рубіж під Дебальцевим. Тепер вже за 15 км від окупованого міста. І найперше – укріплюються. Правило перше – чим швидше закопалися, тим більше часу прожити. Навіть буде сотка стріляти, ну, процентів все-таки 80. 90 хватить тут укріпитися. Найважче, кажуть, саме закопатися. Земля тут чим глибше, тим твердіша. Глина та каміння. Хотіли б запитатися у керівництва Збройних сил України, де це наші землярійні машини у 21 столітті, що це солдат кіркою має махати, коли техніка повинна бути. Часу обмаль, тож поки одні працюють, інші їх годують. Потім зміна. Суп. Суп – це українське блюдо. Гороховий суп. І тут тепло, і в штанах. Все нормально. Вже кілька днів тут тихо. Та це вдень, а от вночі варто пильнувати. Вже за кілька кілометрів позиції бойовиків. Між нашими та терористами так звана «сіра зона». Ось на неї і намагаються заходити диверсійні групи так званої ДНР. Вчора, як нас провоцювали із автоматів, АГСів, вони хочуть знати, відкуди ми стріляємо. Ми пішли також з автоматом. Таким вогнем та мінометними обстрілами бойовики перевіряють місцевість і поступово рухаються вперед. Ночі в основному слышно мінометами працюють в нашу сторону. От. Пару днів назад залп града бачили. Вийшло 3 ракети буквально. Це стріляє Дебальцево, так? Да. В сторону Попасна. Вже завтра у зоні бойових дій українська армія відводитиме урагани та смерчі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Василь Сачук. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні день жалоби за загиблими гірниками шахти імені Засядька. Їх уже 33, повідомили в Донецькій обладміністрації. Напередодні на світанку в копальні стався вибух через витік газометанової суміші. Під землею перебували 230 гірників. Більшість піднялися на поверхню самостійно, 16 поранено. Шахта імені Засядька розташована на тимчасово окупованій території Донбасу. Українських рятувальників на місце аварії терористи не пустили. Верховна Рада збільшила чисельність українського війська до 250 тисяч людей. За відповідний президентський законопроект проголосували 270 депутатів. Передусім поповнять особовий склад сухопутних військ і кількість бойових підрозділів. Після завершення АТО та демобілізації чисельність армії знову зменшать.
Це якраз той законопроект, який дозволяє готувати збройні сили, саме професійні збройні сили, а не тих, кого будуть призивати на 20-30 діб і далі в зв'язку з надзвичайною ситуацією кидати на фронт. На це передбачені вже відповідні бюджетні видатки щодо грошового забезпечення, щодо матеріально-технічного забезпечення, речового у тому числі. У нас виділено, якщо ви пам'ятаєте, найбільше в історії України бюджет в секторі безпеки і оборони, це майже 90 мільярдів гривень. А якщо говорити про грошове забезпечення, це майже 22 мільярди гривень, які підуть на заробітні плати. Петро Порошенко утворив Донецьку та Луганську обласні військово-цивільні адміністрації. Їх очолять, згідно з указом президента, чинні голови Донецької та Луганської областей. Відповідно, Олександр Кіхтенко та Геннадій Москаль. Низка керівних посад при адміністраціях буде заміщена військовослужбовцями. Перелік цих посад керівництво АТО має отримати за 3 дні. Кандидатури визначатиме секретар РНБО. Російський найманець Олег Хлюпін, якого напередодні затримала СБУ, дав інтерв'ю українським журналістам. Каже, приїхав з Волгограда звичайним рейсовим автобусом за направленням зі свого військомату. На території України його мали зустріти і надати вказівки. В терористичній ЛНР повинен був займатися розвідкою та служити на одному з блокпостів. За все це обіцяли 3 000 рублів на день. Хлюпін свого часу був старшим розвідником та спецпризначенцем головного розвідувального управління Росії, брав участь у чеченській кампанії, нині в запасі. Затримали його під станицею Луганською під час перевірки документів. У нас нету ні в інтернеті, нету ні в телевізійних каналах каких-то, що дійсно у вас тут відбувається. І народу більшість іменно по цьому і неведомые о том, что происходит, и едут сюда. А когда приезжают сюда, то есть кто единственное, ну я думаю так, что большинство народу, которые, наверное, хотели бы уехать обратно, у них нет возможности такой. На Донбасі перебувають майже 10 тисяч російських військових, переконані у США. Там кажуть, з грудня Росія спорядила на південний схід України сотні одиниць військової техніки, танки, броньовані машини, ракетні системи та важку артилерію. Про це заявила помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. І наголосила, російські військові мають свою командну структуру в Україні. Вони фінансують цю війну, розпалюють її, керують і контролюють. Нуланд також попередила, якщо Москва не змінить своєї політики щодо України, то її очікують подальші санкції. Міністри закордонних справ Німеччини та Польщі сьогодні обговорили українське питання у Берліні. Франк-Вальтер Штайнмайер та Грегош Схетина висловили невдоволення тим, як виконуються Мінські угоди. Звісно, ми не задоволені тим, наскільки повільно реалізуються Мінські угоди, але все ж таки ми відзначаємо зменшення обстрілів порівняно з першими днями після підписання угод у столиці Білорусі. Ми вважаємо, дотримуватись Мінських угод все ще можливо, і це варто зробити, аби зупинити загибель людей на сході України. Поки що ми можемо сказати, що режим припинення вогню триває. І завтра українське питання знову на порядку денному засідання Радбезу ООН. Планують обговорити політичне врегулювання конфлікту на Донбасі, а також права людини та гуманітарну ситуацію в регіоні. Звітуватимуть заступник генерального секретаря ООН з політичних питань Джефрі Фелтман та помічник генсека Організації з прав людини Іван Шиморович. Після члени Радбезу проведуть відкриту дискусію, а вже наприкінці місяця планують зібратися знову, щоб обговорити дотримання мінських домовленостей. І про інші події цього дня дивіться далі в нашому огляді. У Росії розпочалися масштабні навчання військ протиповітряної оборони. У них беруть участь 2 000 військових та 500 одиниць озброєння. Маневри тривають одразу на 12 полігонах півдня Росії. У Міноборони Федерації не приховують, особливу увагу надають підготовці переносних зенітних ракетних комплексів «Ігла». Також російські військові прийняли на озброєння нову ракету для зенітної ракетної системи С-300В4. Дальність польоту такої зброї – 400 кілометрів. Цими ракетами насамперед озброєнь Західний військовий округ.
Росіянинові Валерію Перемякову призначили психіатричну експертизу. Обстеження військового, який розстріляв вірменську родину, пройде просто на російській військовій базі у Гюмрі. Триватиме процедура 3 тижні. Після розстрілу людей Перемяков утік із бази та визнав свою провину. Щойно це сталося. Російські ЗМІ заговорили про психічні відхилення у солдата. Мовляв, раніше Перемяков перебував на обліку у психіатра та проходив стаціонарне лікування. Досі офіційного підтвердження цього немає. Малайзійський «Боїнг» у небі над Донбасом збив російський «Бук», керований, ймовірно, російським екіпажем. Про це повідомляють нідерландські ЗМІ. За їхніми даними, зенітно-ракетний комплекс, який поцілив у літак, привезли до України з Росії незадовго до трагедії. Слідчі зібрали близько 1 мільйона документів, фото та відео у справі. Тепер вони працюють над тим, щоб не тільки встановити підозрюваних, але й зібрати переконливі докази для їхнього звинувачення. Євросоюз вимагає від Росії звільнити офіцера естонської поліції Естона Кохвера. Саме про це йдеться у заяві зовнішньополітичної служби ЄС. Кохвера незаконно утримують у Лефортово вже півроку. У ЄС вважають, Росія порушила міжнародне право, адже поліцейському так і не надали юридичної допомоги і позбавили права на справедливий суд. Нагадаю, Кохвера затримали на території Псковської області. Мовляв, офіцер шпигував на користь Естонії та здійснював агентурну операцію. Надія Савченко частково припинила голодування і погодилася поїсти курячого бульйону. Про це розповів адвокат полоненої Марк Фейгін. Своїми планами Савченко поділилася у листі, який Фейгін опублікував у своєму твіттері. Льотчиця пообіцяла боротися, а для цього їй потрібні сили. «Будемо жити», – додала вона. Нагадаю, Надія голодувала 82 дні поспіль, протестуючи проти незаконного утримання під вартою. У російському полоні Надія перебуває з липня. Через вбивство Німцова США можуть розширити список Магнітського. Про це в Конгресі заявила заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. У Вашингтоні очікують, що вбивство опозиціонера розслідують за міжнародними стандартами. І назвуть імена не тільки виконавців, але і замовників злочину. Список росіян, які порушують права людини, американська влада планує оновити наприкінці року. Тим, хто потрапить до переліку, заборонять в'їзд до країни, а їхні активи у банках США заморозять. У Сеулі поранено посла США у Південній Кореї Марка Ліперта. У будівлі, де Ліперт мав прочитати лекцію, зловмисник наблизився до дипломата та полоснув ножем по обличчю. У мить секюріті затримали нападника. Відомо, це 55-річний Кім Гі Чон. 5 років тому активіст бурнув шматок бетону в японського посла в Сеулі і за це отримав 2 роки в'язниці умовно. Самого Ліперта з сильною кровотечею терміново доправили до лікарні. Зараз його життю нічого не загрожує. Поліція з'ясувала, нападник виступає за Єдину Корею та вимагає скасувати щорічні військові спільні навчання США та Південної Кореї. НАТО влаштовує навчання у Чорному морі. 6 кораблів Альянсу увійшли в його акваторію, щоб провести маневри з флотами Болгарії, Румунії та Туреччини. Вони разом відпрацюють прийоми оборони від торпедних атак і нападу з повітря. Такі самі маневри в Чорному морі Альянс проводив торік після анексії Криму Росією. В «Укроборонпромі» розповіли, з якими іноземними компаніями ведуть переговори, щоб посилити обороноздатність країни. Відомо про французьке підприємство, яке спеціалізувалося на виробництві бортової техніки для військової авіації. Також британський розробник інформаційної безпеки у військовій галузі. Американські компанії, які можуть постачати гелікоптери, літаки та амфібії. Та південно-корейська компанія-постачальник військової автотехніки. В Ялті злочинці вкрали кілометр магістрального газопроводу. Заразом злодії забрали кабелі, зв'язку та інтернету. Тому без телефону, телебачення та інтернету залишились одразу кілька селищ Великої Ялти. Недостачу комунікацій та головне газової труби помітили депутати нелегітимної міської влади під час позапланової перевірки. В офісі, який підірвали сьогодні вночі в Одесі, працювала благодійна організація з допомоги незаможним. Про це повідомили самі волонтери центру. Вибух пролунав о 12:30 на вулиці Коблевській. Потужність – кілограм у тротиловому еквіваленті. Саморобний пристрій був закладений всередині цокольного приміщення. Ніхто не постраждав, але сам центр знищено. Серйозно пошкоджені сусідні квартири. Міліція кваліфікувала це як теракт. Підривники просто помилилися адресою, адже у цьому ж дворі, тільки з іншого боку, розташовано офіс правого сектору. Приблизно за годину до вибуху його активісти виявили на вулиці Дерибасівській підпільне казино. Зчинилася бійка, отже вибух міг бути помстою. Проте міліція не пов'язує ці події між собою наразі. Нету, в принципі, ніякої
никаких данных, которые бы давали основания каким-то образом их объединить. У приміщеннях консульств Німеччини, Польщі та Італії у Києві шукали вибухівку. Повідомлення про замінування надійшло на лінію 102 опівдні. На території дипломатичних представництв вибухотехніки та слідчо-оперативні групи пристрій не знайшли. Автора анонімного дзвінка встановлюють. Колишня резиденція Януковича, де мешкають біженці, може залишитися без електрики. Знеструмити Межигір'я погрожує «Київенерго» за борги. Як на цю звістку відреагували жителі Межигір'я, дізнавалася Ірина Романова. Подача води йде благодаря насосу, електричеству. Родина Белхароєвих – переселенці з Донецька. У Межигір'ї живуть з вересня. Таких, як вони, тут майже сотня. Газ, розповідає Ольга, за борги відрізали ще восени. Тож взимку рятували електровідігрівачі. А минулого тижня на кілька днів вимкнули електрику. Діти, а їх тут у кожній родині по двоє-троє, одразу ж похворіли. Було дуже холодно. Тут всі маленькі діти, новорождені. Зараз у нас в корпусі, от саме в нашому корпусі, дітей больних дуже багато. З температурами. Ну, в основному, як-то, да, обострилась після відключення електроенергії. Після втечі Януковича нові господарі маєтку напалили електрики не більш як 7 мільйонів гривень, порахували в «Київенерго». Рахунок виставили балансу утримувачу резиденції ТОВ «Танталіт». За фірму, яка нібито належала Клюєву, давно загуло, а борг висить. Якщо питання не буде, у нас не буде, скажімо так, розуміння по оплатам, по погашению задолженности или по снижению текущего потребления, мы в марте месяце будем вынуждены прибегнуть к ограничению поставок электроэнергии в этот комплекс. Комендант Межигір'я про борги чує ще з осені. Оплатити таку суму, каже, їм не під силу. У нас не є прибуткова організація, тобто бізнес. У нас не бізнес. У нас соціальний об'єкт, який діти, переселенці, солдати, тварини, рослини. Ми не заробляємо кошти. В очікуванні знеструмлення місцеві теплиці намагаються зберегти вирощені овочі. Раніше вони йшли на стіл Януковичу, тепер переселенцям з Донбасу. Якщо відключать і вночі буде мінусова температура, то багато з цих рослин можуть просто не переночувати. І це не враховуючи, що полив рослин в теплицях також електрифікований, як і поїлки у тутешньому зоопарку. У вольєрах кілька сотень птахів і майже сотні кабанів, антилоп і косуль. У зимовому приміщенні – свині, корови. Якщо не буде електрик, не буде води, не буде тепла, не буде працювати каналізація. Тобто для нас це катастрофа. Щоб зберегти людей, тварин, рослини, будівлі, самооборона, що охороняє Межигір'я, створила юридичну особу, громадську організацію. Але перш ніж укласти договір, з «Київенерго» вимагає, аби ті розірвали його з колишнім балансоутримувачем. Енергетики ж стоять на своєму. Якщо Межигір'я не погасить борги, залишиться без світла. Ірина Романова, Валентина Левицька, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Житло для бійців 8-го полку спецпризначення, які отримали поранення та каліцтва в зоні АТО, збудують власним коштом волонтери. Сьогодні командир військової частини разом з будівельниками заклали символічну капсулу у фундамент новобудови. Звести будинок планують до середини серпня цього року. Нині тут лише фундамент, та вже за кілька місяців стоятиме триповерхівка для бійців спецназу. Будинок зводять на території військової частини. Будівництво буде досить швидким, так як всі конструкції є облегшені. Бачите, є багато завезених матеріалів, цегла, газоблоки. Я думаю, до серпня місяця будинок буде повністю зданий в експлуатацію. 30-річний Вадим – один з майбутніх новоселів. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО отримав осколкове поранення в ногу. Переніс вже кілька операцій, попереду ще одна. Та попри все має намір повернутися до строю. Я знімаю квартиру, у мене дружина, донька. Ну, все добре. Я не падаю духом. Поставлю коліном, поїдемо вже воювати. Мати ще одного бійця прийшла подивитись на будинок, в якому житиме син. Він перебуває на фронті. Я йому зараз подзвоню, скажу, що мова мене викликали, я стою коло будинка, який будується. А я сподіваюся, що тут будуть внуки. Квартиру в новобудові отримує і герой України, майор полку спецпризначення Олександр Петраківський. Під час бою він віддав свого шолома молодому розвіднику, а вже за кілька хвилин отримав осколкове поранення в голову. Зараз він лікується в Польщі. Батько бійця сподівається, що син одужає і приїде на новосілля.
Сын Александр очень мечтал, естественно, иметь свое жилье, как каждый нормальный офицер, как каждый нормальный человек. Приеду, скажу однозначно. Конечно, должно ему добавить сил определенных, для того, чтобы быстрее вернулся. Командир 8-го полку спецпризначення каже, без квартирних офіцерів, які зараз на передовій, чимало. За последние 4 года жилье в гарнизоне не строилось для военных. Этот дом будет заселен нашими офіцерами і контрактниками, які отримали ранення в зоні АТО. Волонтери кажуть, допомагали спецпризначенцям з перших днів АТО. Спочатку медикаментами, одягом, військовим спорядженням. Тепер вирішили звести будинок. Він обійдеться в 10 мільйонів гривень. Дом буде здан під ключ, повністю буде все необхідне для життя. Там плити, обогріватели, бойлери. Тут буде автономна котельна. Тобто не потрібно буде навіть платити за газ. Сьогодні ж будівельники та волонтери отримали благословення настоятеля місцевого Свято-Покровського храму. Відтепер, каже священик, молитимуться і за них, адже взялися волонтери за добру справу. Андрій Кравець, Ольга Сергієва, Олександр Шурін. Новини телеканал Інтер. Хмельницький. Британців знайомлять з українським мистецтвом. У Лондоні стартувала виставка сучасних українських художників. Британську публіку вдалося здивувати, адже серед робіт були картини у 3D, що відвідувачі змогли побачити їх так, як задумував автор. Їм роздали спеціальні окуляри. Це картини у стилі contemporary art. Не оминули увагою і події на сході країни. Усі охочі мали змогу допомогти АТО благодійними внесками. Зараз є попит на українське мистецтво. Особисто я був надзвичайно вражений якістю робіт, цікавим підходом, інноваційними ідеями та концепціями. Тим паче, що нині Україна як держава стає цікавішою європейцям. Національний банк України четвертий день поспіль підвищує курс гривні. Сьогодні ще на 68 копійок. В НБУ долар США коштує 23 гривні 9 копійок. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» та Олексій Ліхман готують для вас випуск о 20-й. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.